Вернення до сесії міської ради. Голів фракцій ВО «Свобода» Ходай Юрій, ВО «Батьківщина» Лавринюк Микола Петрович, Зелений Тиск Казимисович Шинів Василь Йосипович, Селянська партія Павлович Богдан Павлович. Просимо внести на розгляд сесії проект рішення про звернення до президента України Петра Порошенка, голови Верховної Ради Парубія, прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. До 19-ї сесії цього скликання 23 партії сьогодні. Про звернення, я вже зачитав, відповідно до постанови Верховної Ради України про звернення Верховної Ради України до ООН, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, Парламентської асамблеї НАТО, Парламентської асамблеї ОБСЄ, Парламентської асамблеї ООН, Національних парламентів держав світу про визнання Російської Федерації державою-агресором. Закону України про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення вимагаємо від президента України Петра Порошенка, голови Верховної Ради Парубія, прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана відправити у відставку заступника голови Національної поліції В'ячеслава Брустова, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, керівництво АТЦ СБУ Віталія Малікова, припинити будь-які стосунки з ОРДУ ЛО, які зі злочином терористичним угрупуванням, ухваливши закон про тимчасову окуповану територію України. Третє. Заборонити торгівлю товарами російського виробництва в Україні. Четверте. Позбавити банки Російської Федерації ліцензії та право працювати на території України, заблокувати російські платіжні системи. Визнати АТО. П'яте. Визнати АТО війною, яка ведеться проти України, країни-агресором Російської Федерації. Шосте. Взяти під контроль України стратегічні об'єкти, які перебувають в руках російського капіталу, націоналізувати стратегічні підприємства, які забезпечують життєдіяльність країни та регіонів, контролюються російським капіталом. Сьоме. Вимагаємо від МВС України та антитерористичного центру СБУ утриматися від силового протистояння всередині України. Восьме. Вимагаємо від депутатів Верховної Ради України прийняти законопроект номер 2066А про заборону торгівлі з тимчасово окупованими територіями України, зареєстровано 16.06.2015 року. Дев'яте. Рішення оприлюдити на офіційному порталі Тетіївської міської ради та терміново направити президенту України, голові Верховної Ради України, прем'єр-міністру України. І десяте. Контроль за виконанням рішення покласти на Тетіївського міського голову Руслана Мастерського. Самі знаєте, що Україна на грані розвалу. Єдине, що ми можемо зробити, це мирним шляхом підійти до цього питання, проголосувати і відправити. Тому що не треба там думати, що може пройде, а може щось не буде, а може стримуємося. Нам одноголосно, тому що ми українці, ми живемо в державі України. І для того, щоб у нас хоча б якимось чином змінити щось мирним шляхом, мирним, я говорю, тому що це дуже важливо. О, значить, ми повинні проголосувати, відправити цей лист і в кабінет міністрів, і Гройсману. Тут це звернення до трьох. Ну, дійде? Що? Дійде? Дійде. Треба проконтролювати, щоб дійшло. Заказним. Пропозиція є контроль на комісію по регламенту. Нема питання. То за те, щоб дане пропозицію чотирьох депутатів прийняти це звернення за рішення сесії, прошу голосувати. Що за? Хто за? Читайте, читайте. То українці голосують. Хто за?
Дякую. Тільки там була пропозиція на комісію. Уточнення, що контроль... На комісію. Хто проти? Хто утримався? Проти немає, Анна Андреївна утрималась. А рішення прийнято.